Для того, щоб дійсно знищувати більше російських цілей, так, і, зокрема, і на тимчасово окупованому півострові Крим, нам треба F-16. І на території саме Криму нині перебувають до 230 військових об'єктів. Про це в інтерв'ю «Новини Лайв» розповів голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, серед таких об'єктів військові гарнізони, аеродроми, сховища боєприпасів, техніки, стаціонарні ЗРК. І Крим мілітаризований дуже сильно, підкреслив Чубаров. При цьому, відповідаючи на питання, чи є на півострові ядерна зброя, він зазначив, що на території Криму були збережені об'єкти, які будувалися для зберігання та обслуговування ядерної зброї, в тому числі і тієї, що використовується морськими військовими кораблями, зокрема торпеди із ядерними боєприпасами. Про те, чи є там зараз ядерна зброя, мені здається, це досить проблематично влаштувати. Адже окупанти навіть перемістили кораблі ближче до берегів Росії, до Новоросійська. Так само через великі втрати перебазовують вглиб Росії також і літаки з аеродромів Криму. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров заявив, що наразі Кримський міст незаконно збудований, використовують для перевезення транспорту вагою до 3,5 тонн. За його словами, такі дані наводять самі росіяни, і судячи з цього, тяжка техніка та інше озброєння нібито не може там їхати. І це підтверджують наші експерти. Незважаючи на переможні реляції, окупанти не відновили міст після 2 підривів. І якщо раніше вони направляли пошкоджену військову техніку із Запорізької та Херсонської областей до Криму і вже там розподіляли на ремонт або перекидували далі на територію Росії, то тепер вона взагалі не заходить в Крим. Чубаров наголосив, що тепер російські окупанти створюють альтернативний шлях суходолом та намагаються переправляти техніку ним. Голова Меджлісу зауважив, цитую, «Думаю, що у такий спосіб вони готуються на випадок втрати контролю над Кримом. Але коли ми говоримо про звільнення Криму, то півострів неможливо звільнити без деокупації всієї Херсонської області». Також він запевнив, що вірить у те, що Україні вдасться звільнити окупований півострів. Це прозвучить банально, але у нас просто немає іншого виходу. Без звільнення Криму Україна просто не вистоїть. І я не бачу іншого формату продовження незалежної української держави без повернення Криму. Адже Крим – це не тільки військова небезпека для України. Це ще й економічна небезпека, це торгові шляхи, морські шляхи і інше. Тому у нас немає іншого виходу, як звільнити Крим. Тим часом до 600 російських окупантів з Тульської області Росія під виглядом цивільних пересуваються до Луганської області. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин в ефірі телемарафону. На одному з напрямків ворог пересувається на цивільних автомобілях з Тульської області на територію Луганської. Кількість до 600 осіб. Мета їх – переміщення і комплектування резервів для здійснення подальших штурмових дій як в Донецькій, так і, ймовірно, в Луганській областях. За його словами, так ворог хоче зберегтися, бо військові автівки українською розвідкою за допомогою дронів знищуються відразу. При цьому сказав, що маскування під цивільних, яке імітується як нібито евакуація, дозволяє ворогу пересуватися, бо сили оборони не ведуть вогонь по цивільних мешканцях, що евакуюються з тих чи інших територій. Волошин також розповів, що на Харківщині ситуація залишається складною, динамічно змінюється, і силам оборони вдалося її стабілізувати, зокрема і в місті Вовчанськ. Речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця зазначає, що ворог не полишає спроб прорвати українську оборону, зокрема біля Липців, Вовчанська, поєднуючи наземні штурми з авіаційними ударами. Окупанти застосовують авіацію для нанесення ракетно-бомбових ударів по Харкову та інших населених пунктах області, додав він. І за його словами, за минулий тиждень на цьому напрямку ворог здійснив 83 атаки, а сьогодні зранку вже відбулося 5 бойових зіткнень. При цьому додав, що в той же час у порівнянні з минулою добою кількість боєзіткнень знизилася майже удвічі. Ворог не припиняє спроб зосереджувати свої зусилля на напрямку Стрілича, Липці та на захопленні Вовчанська з подальшим виходом до Білого Колодязя і розгортанням наступу в тили наших військ, наголосив Волошин.
Він зазначив, що біля кордонів противником було значно посилено оперативно-тактичне угрупування військ «Сєвєр», до якого війшли бойові частини як 6-ї армії, так і 11-ї та 44-ї армійських корпусів. За словами Волошина, сили оборони намагаються витіснити окупаційні війська в напрямку населеного пункту Глибоке в районі Вовчанська, де ворог мав намір закріпитися в житловій забудові. Але наші захисники роблять усе можливе і не дають йому це зробити.